Всім привіт, друзі! З вами канал «Це цікаво» і сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Венерина мухоловка – вид хижих рослин з монотипного роду Діонея, родин росянкові. Його ареал обмежений вологими торфовищами та болотами на Атлантичному узбережжі США, включаючи штати Північна та Південна Кароліна, Флорида та Нью-Джерсі. Такі місця проживання обрані не випадково. Бідні азотом ґрунти сприяли розвитку унікальних механізмів харчування у цієї хижої рослини. Венерина мухоловка є унікальною багаторічною трав'янистою комахоїдною рослиною з коротким підземним стеблом. Ця особливість робить її виживання можливим за умов, де поживні речовини у ґрунті обмежені, особливо азотом. Листя венериної мухоловки, що варіюється у розмірі від 3 до 7 см, адаптовано до лову та перетравлення комах. Залежно від конкретного сорту, умов проростання та пори року, розміри листя можуть значно змінюватись. У великорослих сортів вони можуть бути помітно більшими, тоді як мініатюрні форми мають ще компактніші розміри листя. Розміри венериної мухоловки можуть змінюватися. У природних умовах і при кімнатному вирощуванні вона зазвичай не перевищує 15 см у висоту. Відмінною рисою венериної мухоловки є її здатність до швидких рухів за допомогою спеціалізованих пасток на кінцях листя. Ці пастки складаються із двох стулок, які можуть захлопуватися, захоплюючи здобич. Внутрішня поверхня пасток зазвичай пофарбована в червоний колір, що приваблює комах. На поверхні пасток розташовані чутливі волоски, які грають ключову роль в механізмі лову здобичі. Ці волоски реагують на дотик, запускаючи процес захлопування пастки, коли комаха або інший маленький об'єкт торкається її достатню кількість разів за короткий проміжок часу. Після того, як пастка зачинилася і міцно утримує жертву, починається виділення травного соку, який руйнує м'які тканини комахи і дозволяє рослині абсорбувати необхідні поживні речовини, такі як азот. Процес перетравлення здобичі може тривати від кількох днів до кількох тижнів, залежно від розміру спійманої комахи. Кожна пастка венериної мухоловки здатна спрацьовувати обмежену кількість разів, приблизно від 4 до 7 разів, після чого вона відмирає. Цвітіння венериної мухоловки відбувається навесні або на початку літа, коли на довгих квітконосах з'являються ніжні білі квіти, зібрані з суцвіття. Квіти можуть досягати в діаметрі 1-2 см і мають 5 пелюсток. Незважаючи на красу квітів, багато любителів рекомендують зрізати квітконоси перший рік після посадки, щоб рослина могла краще прижитися. Рекомендується зрізати квітконоси у молодих рослин у перший рік їх росту, щоб запобігти надмірному виснаженню. У наступні роки квітконос можна залишати, однак слід пам'ятати, що цвітіння і подальше формування насіння, як і раніше, забиратимуть у рослини багато енергії, що може позначитися на його розмірі та загальному стані. Перша письмова згадка про рослину була зроблена Артуром Добсом, британським колоніальним губернатором Північної Кароліни з 1754 по 1765 рік. У листі, надісланому англійському колекціонерові та ботаніку Пітеру Колінсону 2 квітня 1759 року, Добс описує цю рослину як своєрідну чутливу до лову мух, що закривається на все, що до неї торкається. Іншим дослідником, який співпрацював з Добсом, був Джон Бартрам, королівський ботанік короля Георга III у північноамериканських колоніях. Бартрам перший відправив зразок рослини до Європи для подальшого вивчення. Томас Джефферсон, третій президент США, любив вирощувати хижі рослини вдома. Почесне місце у його колекції займала і венерина мухоловка. Так як рослина полюбляє рости на болотистій місцевості штату Кароліна, Джефферсон зміг роздобути кілька насінин мухоловки тільки у 1804 році. Чарльз Дарвін теж був шанувальником хижої рослини. У 1875 році він писав, що венерина мухоловка – найдивовижніша рослина у світі. Дарвін настільки любив цю рослину, що навіть присвятив їй книгу, в якій розповідається про смак та меню мухоловки. Рослина-вбивця приваблює свою здобич спокусливим нектаром. Листя мухоловки здатне виділяти солодкий нектар, аромат якого приваблює комах. У більшості інших месоїдних рослин така ж тактика.
Крім виділення солодкого аромату, рослина здатна світитися блакитним кольором. Це відбувається завдяки флуоресцентному випромінюванню, яке приваблює комах у похмуру погоду. На сьогоднішній день існують мухоловки червоного кольору. Їх вивели вчені, які доклали багато зусиль, щоб отримати темно-бордові та малинові підвиди. Коли б венерина мухоловка спіймала свою здобич, вона не відразу починає її перетравлювати. Рослина ще вирішує, чи зможе їжа відшкодувати її енергію, яка буде витрачена на перетравлення. Якщо ж ні, мухоловка відпускає комаху. Венерина мухоловка – офіційна державна м'ясоїдна рослина Північної Кароліни у США. Так, звучить кумедно. Але не менш дивовижний факт – у штаті Нью-Мексико є державне питання, а в Оклахомі – державний мультиплікаційний герой. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.